Отож, скільки доведеться платити за опалення цього сезону, знає моя перша гостя Альона Бабак. Добрий вечір. Добрий вечір. Альона Бабак, міністр розвитку громад та територій України, стверджує, майже рік українці не знали підвищення тарифів, але ціни мають бути ринковими. Це вимога економіки та здорового глузду. А тим, у кого не вистачає коштів на оплату комуналки, має допомагати держава через субсидії. Пані Альона, до початку цього опалювального сезону є дві новини – гарна і погана. За останні місяці газ здешевів, а на опалення і гарячу воду була встановлена гранична вартість. Разом з тим, ми розуміємо, що вартість газу може повернутися. Тож, питання, чи не буде українцям цього опалювального сезону важче платити за комунальні послуги? Перша гарна новина цього опалювального сезону така, що уряд підготувався до нього набагато краще, ніж всі попередні роки. Стосовно тарифів і платіжок. Теплопостачальні підприємства повинні створити умови для абонентського належного обслуговування споживачів. Я би хотіла, щоб всі тепловики звернулися в кожен своєму населеному пункті до людей і сказали, ось в нас місце прийому абонентів. Якщо у вас будуть виникати питання з обліком, з нарахуваннями, з якісним або неякісним теплопостачанням, ми до ваших послуг. І тоді, я думаю, що і люди будуть відчувати, що є діалог, є розуміння, і тоді вони будуть готові і платити за послугу. Ми сьогодні покажемо про найбільш болючі проблеми споживачів, із якими вони звертаються до відповідних компаній, але допомоги їм там не надають.